Вітаю вас, це програма «Тенденції тижня», спільний проєкт програми IUATV і проєкту «Digest Analytics України», який представляє Вадим Хамаха, ну а IUATV представляю я, Володимир Тетерук. Пане Вадиме, згадався Пушкін, знаєте, на цьому, я вам пишу, а вже далі наше таке ФСБ. Оці от листи, роз'яснення, пояснення буцімто, які мають місце Порошенко ФСБ, пов'язані з цим телекомпанія грузинська Ростові-2 з оприлюдненням цієї інформації, і яку пов'язують в свою чергу з Саакашвілі. Що це таке? От що, чому воно зараз так отрасло і вспливло? Ну, на мій погляд, це просто, якщо українська влада намагається позбавитися за будь-яких умов Саакашвілі, то Саакашвілі теж має право робити якісь кроки. Ну, він зробив, на мій погляд. Чи є цей документ, який оприлюднено дійсним, аутентичним, я не можу сказати, але ж ми всі ті факти, ну, може, окрім офіційного одруження сина президента, ну, вони всім були відомі до президентства Порошенка, і те, що він працював, що його підприємства працюють в Росії, і те, що він засновник партії регіонів, і все таке інше. Тобто всі це знали, але ж 54% за допомогою Охендовського обрали його президентом. А може не 54, ми зараз вже не можемо це сказати. Ну, ми маємо таку цікаву ситуацію, що там серед цих паперів є зобов'язання Порошенка не вчиняти якихось дій проти Росії, проти інтересів Росії. І це має бути, ну, на мій погляд, розцінено як вербовка. Як вербовка. І проти, на факту цього має бути порушена кримінальна справа і організовано, ну, принаймні організована тимчасова слідча комісія у Верховній Раді з цього приводу. І реакція адміністрації президента дуже показова, така нервова. Майже за 3 години після появи пізно ввечері цих паперів в інтернеті, за 3 години там десь час, першої чи о 2 годині ночі, була вже реакція адміністрації президента. Такого ніколи не було. Mm-hmm. Тобто У мене, ви знаєте, питання до вас як до аналітика. От у зв'язку з от буцімто зобов'язаннями Порошенка не шкодити Росії, не вчиняти щодо неї якихось дій, як йдеться, так? А якщо от проаналізувати дії Порошенка від початку його президентства, чи можна сказати, що в принципі в його діях є і підтвердження, так би мовити, виконання цих взятих на себе зобов'язань? Ну так, у нас немає війни з Росією, у нас не розірваний великий так званий договір з Росією про дружбу і співробітництво. У нас досі діє закон про особливі економічні зони Крим. Наприклад, у нас не визнана агресія Росії на Донбасі, у нас немає стану війни з Росією, тобто у нас все нормально з Росією, товарообіг зростає. Тобто, в принципі, юридично площині у нас абсолютно дружні братські такі стосунки. Ну так, є деякі там проблеми, деякі проблеми, але на місцях окремі недопрацювання. Недопрацювання, окремі проблеми. А от знаєте, дивіться, в цьому зв'язку дуже цікаво. От ми знаємо, що партнер президента, все тісніші зв'язки у нього стоять з Рінатом Ахметовим, ну таким некоронованим королем Донбасу, який також, в принципі, відіграв свою роль в подіях тих, в яких вилився оцей Донбас, який є. Гудок Донбасу. Гудок Донбасу, так. І от зараз от їхній цей альянс, якщо дійсно відповідає дійсності от зобов'язання цього Порошенка і тісна співпраця, чи не означає це, що і Ахметов, в принципі, також, як то кажуть, є гори нікадім, міра мазана одні. Тобто вони дуже на якомусь серйозному гачку сидять. Ну, це може бути, і насправді, мабуть, так. Це таке оціночне судження. Оціночне судження, ну, з моєї точки зору, воно має під собою великі підґрунтя.
Що я можу сказати? Окрім того, що вони можуть бути завербованими агентами, ну, якимось там агентом, вони можуть мати і власні інтереси бізнесові. І саме тому зараз оці ці проблеми, які у них там виникли, у Ахметова, яка виникла, це проблема з поверненням грошей компанії, яка належить Фірташу, а Фірташ – це 100% агент ФСБ. Це навіть це родич Могилевича. Могилевич – це партнер Путіна в кримінальному світі. І саме тому повернення грошей до компанії Фірташа – це може свідчити про те, що Ахметов почав грати якусь свою гру, бізнесову гру. І його попередили, що потрібно це робити. Але ж є ще одна проблема, яка у Ахметова виникла з цією компанією «Укртелеком», за яку не було заплачено гроші. Це зараз йде розпродаж майна, розпродаж землі, які належать цій компанії, після того, як українські суди, в тому числі і другої інстанції, тобто вже остаточно, було визнано, що «Укртелеком» має повернутися до власності держави. І незважаючи на те, що подана там касація, касаційна скарга, але ж це вже вирок. Розумієте? Тобто це «Укртелеком» вже має бути повернений сьогодні, вчора, позавчора, має бути повернений до державної власності. Вже акції повинні бути так, введені державні керуючі, і державні виконавці повинні заарештувати все це майно. Ну це нормально. Тобто вже сенсу. І тоді вже Ахметова, це його власні проблеми, де він буде брати гроші, щоб повернути Фірташу. Чи буде він їх повертати, чи ні, це його проблема. Але ж те, що ми бачимо, що зараз Ахметов намагається повернути цю пустишку, яку перетворюють «Укртелеком», до держави. Тобто це теж без змови з президентом, це неможливо. То ми бачимо проблеми. Тут і цікаво, що ця проблема значною мірою вона керується ззовні. І от зверніть увагу, що влада звинувачує тих, хто опонує її. Я не хочу казати про там парламентську опозицію, а взагалі хто опонує, що вони агенти Кремля, шатуни і таке інше. Єдине, я знаю, от, якщо так дивитися на реакцію провладних ЗМІ і владних спікерів, то в нас є одна людина точно, це яка не агент Кремля і не шатун. Це пан Медведчук, бо про нього нічого не кажуть, він просто чиста свята людина. Але дивіться, от на цьому всьому фоні зовнішнього управління ми бачимо, як ламаються, просто розвалюються державні інститути. Один з них, ну, чи не найосновніший, це правоохоронний інститут. Я мовчу про суддів, але от справа Ноздровської і вбивство правозахисниці Ноздровської, і все з цим пов'язано. От з визначенням вже винного, ну, визначення. Вже його винного вже назвав. І це до рішення суду. Це назвали помічники міністра Авакова. І це, ну, це свідчить про те, що в нас держава не правова. Тобто не можна назвати людину до вироку суду в нормальній державі винною, але вже названо. І вже не призначена цапом відбувалом, це людина 60 там, з гаком років, яка на плечах несла, ну, вбиту. Там, мертве тіло, мертве яке тіло, набагато важче, ну, природно, як, ну, так. Це з Півтора кілометра. Так, і, після інсульту він же після інсульту, так, більш того, немає крапель крові на одязі. Це враховуючи, що артерії були пошкоджені, ну, так. Ну, тобто, там так. Фонтани. Ну, це проблема в тому, що будь-які суди, будь-яка правоохоронна система, тобто там Державне бюро розслідувань, прокуратура, яка позбавлена зараз права, ну, формально позбавлена права відкривати кримінальні справи, що ми бачимо по так званій спецконфіскації. Ну, це проблема, зрозумієте, проблема не тільки для громадян, це проблема для тих, хто має керувати державою. Тобто немає, ну, це 100% те, що я бачу, це франчайзинг. Тобто це дана торгова марка, дана в користування. Купуєш посаду, накормлення і ведеш. До речі, про кормлення, це я вже так сказав, це таке кормлення, це як з лексикону 19-го сторіччя. У Достоєвського «Братах Карамазових», пам'ятаєте, там така історія є, там один пан
він вбиває жінку, яка йому відмовляє в коханні, він з ревнощів, але так підставляє, щоб звинувачувати там її кріпака, який п'яний, його мало віддати в ректор, і він сп'яно сказав, що я її вб'ю заразу, значить, за це. Так і от, до речі, з батьком Моздровським, який погрожував, ну і цього вже достатньо, де погрожував, значить... Ну, може бути. От якісь зараз... у мене аналогії, я не кажу, я кажу просто, що воно деградує і вже от з позиції 19-го сторіччя, а може далі вже 18-й і зараз... одноготною правду вибивати будуть і скажуть, що це потрібно. Зараз у нас це гучна справа, її намагаються зараз якось забовтати. Якимось чином, якимось там малозначущими якимись проблемами, ну там галасом, що у нас епідемія кори, наприклад, чи ще якимись там проблемами там. Тобто інформаційні вкиди будуть? Інформаційні вкиди, але ж такий вкид, який був щодо спецконфіскації, публікації цих матеріалів, ну це буде дуже складно приховати, тому що якщо те, що написано в матеріалах кримінальної, в смислі, в матеріалах судового провадження, ну тоді там йдуть шляхи до перших осіб держави, тобто керівника Нацбанку, президента, який користується послугами компанії ICU. Інвестиційний капітал України, якою, директором якої була Гонтарева, яка була призначена керівником Нацбанку, а її менеджери, і менеджер Рошен Вовк став керівником Нацкомісії з КРЄКП і з комунальних послуг і енергетики. А ще один топ-менеджер цієї компанії став міністром енергетики. А ми бачимо, що Роттердам Плюс це 100% пов'язане з енергетикою. І, тобто ми бачимо, що тут ну, і компанія Центренерго, яку збирається приватизувати бізнес-партнер Порошенка, депутат Кононенко БПП. Ну, оця от така такий ланцюжок, який такий вже збудований, він дуже системний. Тобто, це ми бачимо зараз намагання Порошенка і його оточення повністю взяти під контроль енергетичний бізнес, який став з підвищенням тарифів на комунальні послуги надприбутковим. Оце, знаєте, у мене такі питання, знаєте, хочеться сказати так, як жити далі, товариш, а тут і відповідь, Рошеновський Вовк тобі, товариш, так? А от якийсь оптимізм проглядається взагалі? Ви розумієте, якщо подивитися майже на всі соцопитування, які зараз пройшли, і навіть агенції, які наближені до Порошенка і Банкової, то ми бачимо, що підтримка Порошенка ну, майже нульова насправді. Ну, те, що нам малюють там 10-15%, ну, це патерналізм звичайний. Тобто люди, яким поставлять іншу владу, вони теж будуть голосувати за владу. Це голосування за владу. Це не зміни, це такий зріст суспільства. Це так звані обивателі, вата, які формують... Царем башки, їм треба вплинути, щоб хтось... Більшість будь-якій країні. Ну, умовно кажучи, поставте порожні крісла, вони будуть вклонятися і голосувати за порожні крісла. І це те саме, як, наприклад, було в Чехії, де голосують за Земана. Ну, це та ж сама ситуація. Тобто є обиватель. Обивателі – це така річ проста, яка голосує завжди за владу. Тобто, хто головний, за того треба голосувати. За наших, а хто наших? Хто влада, ті наші. Влада, ті наші, так. І саме тому у Порошенка насправді підтримка нульова. Розумієте? Тобто його підтримують тільки ті, хто пов'язаний з його бізнесом, або пов'язаний з отриманням грошей з навколишнього оточення цього Порошенка. І зараз, коли Порошенка ну, кудись там збіжить, наприклад, там у Ліпецьк, там ще чи на Мальту, то його забудуть на наступного дня.
розумієте? Тобто в нього немає підтримки реально. Його ті так звані соратники будуть його ж і проклинати, будуть, і казати, що він зрадник. Зрадник. Те ж саме повториться історія, як і з Януковичем. Як і з Януковичем, так само. Плюватимуть йому тому, світ. Так, тому це людина, якій була колосальна можливість щось змінити. І унікальний шанс. Унікальний шанс, 54% було, навіть якщо і намальовано, але в той момент очікування були дуже великі. І він все це, він злив Україну. Він обрав Мамону, можна сказати. Ні, він злив Україну, якщо дійсно є зобов'язання Порошенка перед ФСБ, агент Воліта, як ми там побачили, то тоді все стає зрозумілим, що український народ був обдурений за допомогою грошей ФСБ, які... Лоліта не Набоківська, а Порошенківська. Рошенівська Лоліта. Ні, це путінська Лоліта. Путінська Лоліта. Тобто, якщо він... Це може ти якийсь драматург може щось... Якщо виявиться, що Порошенко взяв гроші у Фірташа у квітні 2014 року, то тоді вже ми побачимо, що треба міняти все, тобто з нуля. І якщо ми цього не змінимо, ми перетворимося на країну нашого північного сусіду чи Північну Корею. А навіщо нам Північна Корея? Навіщо тоді був Майдан? Абсолютно вірно. Ось таке. Тобто в мене є сподівання, що у людей все ж таки відкриються очі, і ми зможемо зробити якісь певні кроки на будемо сподіватися на це і робити все. Більш того, головне, нас підтримують, тому що Захід буде підтримувати будь-яку владу. Розумієте? Сполучені Штати, Німеччина, Франція, буде хтось замість Порошенка, вони його підтримують. Вони його підтримують. А якщо він буде проводити реформи, так вони його підтримують обома руками. Отак, не отак, а отак. І про Порошенка вже згадувати не буде ніхто. Не буде. Тобто зараз потрібна ротація, потрібна зміна влади. І тоді все буде добре, і нас підтримують вже ззовні. Просто ми маємо для себе приймати рішення і діяти. Безумовно. Пане Вадиме, дякую вам за участь у програмі. Це був спільний проєкт «Дайджест» і «Аналітик України», який представляє Вадим Хомаха, і IUATV, який представляю я, Володимир Тетерук. Хай вам щастить. До побачення. І ставте лайк, якщо ви дивилися цей ефір. Підписуйтесь на Фейсбуці, на наші сторінки, це буде дуже цікаво читати те, що відбувається насправді, а не те, що демонструють провладні ЗМІ. До побачення.